Хей, народ, з вами я, Деніс Френлі. Коротше, показую вам довгоочікувану серію Angry Toons, яка мала вийти вчора, але виходить сьогодні. Це сама, до речі, найдовша серія, по-моєму. Так, це так і є, сама найдовша серія Angry Toons. Дивіться, перша сторінка аж на 15 сторінок я вам намалював. Це дуже довго, тому... Умощуйтесь зручніше, візьміть щось собі поїсти і дивимося нову серію Angry Toons. Поїхали! Приємного перегляду, поїхали! Ось така, народ, получилась серія. Самі по хронометражу можете замітити, що ця серія найдовша з усіх. Ну, такі діла. Але головне, що я дотримувався обіцянки і зробив її для вас. Я дуже довго її робив, але я сам винен, бо я трохи затягнув. Тому так вийшло серію. Але головне, що зробив на Новий рік, подарунок для всіх.
Нова серія, коротше, для вас подарунок. Ну що ж, на цьому все. Мене звати Деніс Френді. Оцініть цю серію подобайкою своєю. І теж було б непогано, якби ви підписалися на мій канал. А з вами був Деніс Френді. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Побачимось в новому відео. Пока.